У центрі раннього розвитку дитини, який створила тернополянка Ілона Левицька, займаються із дітьми від 1 року і дошкільного віку. Ілона Левицька каже, через війну до Тернополя переїхали багато людей з дітьми. Тому вона хоче розширити свій бізнес, відкрити ще одне приміщення на мікрорайоні «Дружба». Для цього жінка використає мікрогрант від держави – 245,5 тисяч гривень. За ці кошти, каже, зможе облаштувати нове приміщення. Моя справа почалася з народження моєї дитини. Звичайно, я як мама шукала якісь методики раннього розвитку і прийшла до того, що я ж можу організувати цей ранній розвиток для своєї дитини особисто. І перший такий мій центр я відкрила рік тому в місті Тернопіль. І бачу, що попит зростає, мами цікавляться раннім розвитком. Посилання на реєстрацію на мікрогрант, каже Ілона, їй надіслав чоловік. Розповідає, не вірила, що отримає ці гроші. Чесно, я була скептично налаштована. Думаю, мікрогранти отримують люди, але, мабуть, це не я. Заповнила бізнес-план, було складно, нелегко. Справді, було декілька етапів я проходила. Ніби ввечері дивлюсь, я не знаю, що там писати, але на другий день вже все от, та я знаю, і я зможу. Ще одна підприємиця, чию заявку на мікрогрант схвалили, Світлана Наконечна. Каже, хоче заснувати у Тернополі студію ораторського мистецтва. Для цього отримає мікрогрант на понад 70 тисяч гривень. Займаюся цим понад 8 років. У мене спеціальність артист драми і кіно, потім 8 років роботи на телебаченні в різних жанрах. І в час, коли я ще працювала, коли займалася, ну вже навчалася останні курси, почала діяльність як викладач. Я не планую робити щось дуже велике, масштабне. Хочу почати просто з студії, скажімо так, яка буде мати курс ораторського мистецтва і помічні курси, які також спеціалізуються в тій темі. Загалом на Тернопільщині 15 із 64 підприємців, які подали заявку, отримають мікрогранти від уряду на створення або розвиток бізнесу, розповідає заступник директора обласного центру зайнятості Михайло Жмурко. За його словами, аби отримати гроші, потрібно зайти на державний портал «Дія» та подати заявку. Там відображено кроки, які потрібно зробити, там розміщено шаблон і зразок, як оформити економічне обґрунтування, власне, сам бізнес-план. За консультацією можна звертатися як в наші регіональні центри зайнятості, так і в Тернопільський міськрайонний центр зайнятості. Дані після дії в електронному вигляді поступають до Ощадного банку, який проводить відповідні процедури аналізу заявника. Інформація про тих заявників, які пройшли попередній відбір, попадає в електронному вигляді до служби зайнятості і з заявниками, в яких позитивна репутація, яких є повністю дотримані вимоги порядку, проводиться онлайн співбесіда. Для тих, хто не знає, як створити і правильно оформити свою бізнес-ідею, центри «Дія Бізнес» проводять вебінари. За словами Михайла Жмурка, приблизно через 10 днів після перемоги у програмі мікрогрантів, банк відкриє рахунок для підприємця, куди надійдуть кошти. Це від 50 до 250 тисяч гривень. Їх можна витратити на обладнання, сировину або ж оренду приміщення. Головна ідея цієї програми, каже Михайло Жмурко, створення нових робочих місць. Якщо підприємець не виконає цю вимогу, грант доведеться повернути державі. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.